Другий блок, який стосується військових втрат економіки. Завдання у 2015 році – вижити. Я не буду вам тут заявляти популізм про те, що всі будуть жити багато і щасливо. Вижити треба у 2015 році, щоб не впали зарплати і пенсії, щоб не збільшилась процент незайнятих громадян. От яке завдання. "20% української економіки сконцентровані в Луганську і Донецьку. Ми втратили саме з-за російської військової агресії 20% доходів, 20% валютної виручки, 20% економічного потенціалу держави. Сьогодні ситуація ще більш складна, ніж була 9 місяців тому. Наша політична позиція – скасувати позаблоковий статус для України. Ми повинні визначитися і привести країну до всіх натівських стандартів. Дефіцит. При цьому, окрім дивіденд, разом з українським народом і в першу чергу...